Оце так понесло. Циганський король звернувся до Усика в інстаграмі. Спершу дорікнув, що Усик мав би його добити, а потім наїхав на всю команду Сашка і заявив про свої амбіції на 21 грудня. Що саме сказав Тайсон і як відреагував наш боксер? Дивіться до кінця, а партнер проєкту – Favbet. Є потенційний противник для Канело, і це не Кроуфорд і не Бенавідес, як дехто міг би очікувати. Керівник Top Rank Боб Арум повідомив, що Мбілі тепер претендент номер один за версіями WBC і WBA на корону у суперсередній вазі, яку утримає Канело. Бій Мбілі проти Канело в травні вийшов би неймовірно видовищною бійкою, на думку діда Арума. Той самий боєць, який переміг нашого Сергія Дерев'янченка, тепер матиме повне право виходити на топа і боксувати за хороші гроші. Я просто не знаю, чи є у світі на топовому рівні хоча б один настільки нефартовий боєць, яким є Сергій Дерев'янченко. Кілька разів пояс буквально вислизав з його руки, пригадайте лише історію з тим таки Головкіним. І це принаймні другий раз, коли Сергій зупиняється за крок від бою з Канело. І якби не переломи, з яким Дерево боксував більше половини бою, зараз би Сергій міг виходити на першу позицію рейтингу WBC. Я переконаний, що в арсеналі українця було що протиставити цьому панчеру, якщо вивести його на глибоку воду і дати підздохнути. Мбілі проти Канело. Це не те, щоб якась велика вивіска, але це бій топа проти небитого панчера. Тому теоретично такий поєдинок може зацікавити чималу аудиторію. Француз голодний і потужний, не технічний і не має великої варіативності своїх дій. Танк, який Прей покладається на свій гарматний удар. Переважно у стартових раундах. Не бачив його арсеналі нічого, що могло би вивести з ладу машину під назвою Канело. Стартовий тиск від суперників – це те, чого хоче Сауль. Він просто майстер підловити опонента на початку, як це було з Мунгією. Дати опоненту як слід вимахатися в першій половині і технічно розбивати візаві в другій частині бою. Переводити атаки на бокові по тулубу, а потім знову на голову. Ручки якраз приспускаються. Питання лише одне. Це мотивація. І ще роки три тому Канело був для мене боксером номером один у світі. І він досі перебуває в формі шикарного, топового атлета. У нього все працює, він шикарно злагоджений механізм, бракує ніби лише одного – серця. Мексиканець прагматичний. Мексиканець в певному сенсі прогнозований. Усі розуміють, яких комбінацій від нього чекати і що він вистоїть під будь-яким натиском. Усі чекають його звичної перемоги, яка не викличе жодних емоцій. Так воно і стається. Це щось схоже на синдром Мейвезера, коли топовий боєць відчуває перевагу. Знає, що він легко розбере суперника по очках. От здавалося би, може й достроково, але він не піде ризикувати, бо боксує головою. Холодним розрахунком, а не серцем. Чи це перевага, чи це недолік – це питання суб'єктивне. Кому що подобається. Ну але сам факт, що бої Альвареса більше не викликають такого захоплення. Востаннє він перемагав достроково 3 роки тому, коли це був Калеб Плант. І відтоді тільки повна дистанція. Хоча у Мбілі стільки дірок в захисті, що може він і не достоїть. До всього ніхто ще по-справжньому не перевіряв трималку цього французького бійця. Тому всі 12 раундів він може і не достояти. У перемогу Крістіана я не вірю. Треба, аби з Рудим було щось не так, щоби такий стилістично простий боєць взяв над ним гору. Чи буде реванш між Джошуа та Дюбуа? Поки що однозначно невідомо. Ситуацію прокоментував промоутер Ентоні Едді Хьорн. Якщо вирішуватиме AJ, то реванш відбудеться 100%. Він каже, щоб я дозволив битися з Дюбуа знову. Каже, що зможе побити його. Ми порадимось із командою. Але думаю, ми схиляємось до негайного реваншу. Джошуа буде складно переконати в іншому. Якщо команда Джошуа захоче цього реваншу і оголосить про це, то м'ячик все одно буде на боці саме Даніеля Дюбуа. Він не зобов'язаний давати реванш Джошуа, але може добровільно на це піти. І я думаю, що Денні варто це зробити. По-перше, повторний бій проти Джошуа – це все ще найбільша історія, яку можуть організувати для молодого чемпіона. Усик і Ф'юрі ще певний час будуть недоступними. Решта дивізіону таких великих імен не мають. По-друге, я вже казав у попередніх роликах, що після такої поразки AJ буде важко швидко відійти. Мені здається, що це може підкосити і психологічно, і фізично, тому що такі нокаути тільки відбирають здоров'я бійця.
Ментально в Джошуа і так давно були певні проблеми. Він виглядав упевнено на заходах до бою, але на Вемблі всі все побачили. Він просто був дезорієнтований від самого початку. Цікаво дізнатися, яким буде рішення Динаміта. Однак поки що остаточно команда Джошуа не заявила про реванш. Тому чекаємо на слова від самого Ентоні. Тайсона Ф'юрі час від часу добре так паяє. І це весело. Ти відчуваєш на собі гнів циганського короля лише наполовину. Треба було покінчити з цим, коли була можливість. Сашко відповів. Ти дійсно класний, мій друже. Але на цьому комунікація від британця не закінчилася. У тебе був шанс, але ти не зміг завершити свою роботу. Помилка. Зараз ти відчуваєш гнів загрози. Нахуй Усика. Нахуй Клімаса. Нахуй Красюка. Якщо ти разом з Усиком, то нахуй тебе. Циганський король йде за тобою. 21 грудня. Я проти всього світу. Майбутній триразовий чемпіон у надважкій вазі. А ще боксер запостив фото а-ля модель та підписав його. Знову час у спортзалі. Розкрутка бою починається, і це не може не тішити. Я вже не можу дочекатися, коли ми з вами будемо говорити не тільки про новини чи обміни меседжами, а про прес-конференції, битви поглядів, про весь цей самий бійцівський двіж, який відбувався і відбувається між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, тому що, ну, ви бачили перший бій, всю розкрутку, видно, що вони створені один для одного, щоб це було щось фантастичне, велике, конфліктне, яскраве. Але таке класне. Тому дуже чекаю на сам бій, а поки що говоримо про новини довкола нього і не тільки. Зокрема, про Влада Сіренка, який буквально виніс американського ноунейма. Як це відбувалося, дивіться у ролику за підказкою. Ось тут. З вами Тайк Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося.